На часі новини у студії Івана Дзівінська. Вітаю. Сьогодні у селі Писарівка з 10 ранку до 10 вечора відбуватиметься акція протесту. Про це повідомили жителі сіл Щитки та Писарівки у сповіщенні до Вінницької районної державної адміністрації. У документі йдеться про те, що мітингувальники перекриють пішохідний перехід траси М-12 через те, що місцеві жителі вважають примусовим їхнє приєднання до Вінницької міської об'єднаної територіальної громади. 15 гобеленів вінницького художника Анатолія Гайструка, які 5 років перебували за кордоном, повернуто додому. Побачити їх можна в обласному центрі народної творчості. Виставку зорганізували до Дня Соборності. Автор присвятив її українським політичним та військовим бранцям Росії, розповіла Суспільному матиметься Наталя Гайструк, яка є куратором проєкту «Повернення». Українські політичні та військові бранці Росії. Саме їм присвячується персональна виставка гобеленів Анатолія Гайструка, каже мама художника. Вона кураторка проєкту «Повернення». Анатолію 24, він вінничанин, 4-разовий рекордсмен Національного реєстру рекордів України в номінації «Мистецтво». Свої роботи, розповідає Наталя Гайструк, хлопець виставляв в Угорщині, Франції, Данії та Польщі. За кордоном текстильні твори Гайструка пробули 5 років, повернув їх на батьківщину одразу не вдалося. Сьогодні роботи презентують в обласному центрі народної творчості. Проект присвячений Дню Соборності України. Це візуальна частина, яка складається з колекції гобеленів. Це рукотворні ткані, полотна. Перш за все, які були показані за кордоном. Це 14-й рік, коли на День Конституції України в Українському домі в Парижі була представлена ця виставка. І тільки сьогодні я маю велике щастя представити частину експозиції, яка повернена з Парижу. Аби повернути роботи додому, каже Наталя Гайструк, довелося залучити Міністерство закордонних справ України, посольства Польщі та Франції, а також обласний центр народної творчості. Повернули всі роботи. Сьогодні у світлиці представлено 15 тканих полотен, 15 гобеленів. Це все ручне ткацтво, які виконували не один день. Серед відвідувачів виставки Іван Горобчук, заслужений майстер народної творчості. Говорить, Анатолія пам'ятає ще юнаком. Знаю, коли він ще в барви України ходив, коли він займався ще малярством. Талановитий хлопчик, ця техніка не саме проста, гобелен. О, я так і скажу, що я не зовсім цьому розуміюся, да, але шаную, воно, знаєте, як професіональна робота, то ну, видно, що це професійна гарна робота. Знайома з роботами Гайструка і Валентина Лусовська. Жінка говорить, вперше гобелени Гайструка побачила 5 років тому. Я сама родом із Запоріжжя, там у нас такого не було. Гобелен – це якийсь там один із видів прядіння, ткацтва і так далі, що характерне для Західної країни, і раптом тут. Причому молодий ще тоді, юнак, відкриває для мене, вже дорослої, зрілої жінки, світ по-новому. Це було, знаєте, кажуть в Європі, вау, а я скажу, це щось незвичайне, несподіване і таке, що окрилює тебе, навіть мене. Вхід на виставку вільний, триватиме вона до 12 лютого. Руслана Ткачук, Олександр Базюк, новини на Суспільному, Вінниця. Хачапури та хінкалі вчились готувати підопічні Вінницького пансіонату для осіб похилого віку та з інвалідністю. На майстер-клас, який проходив в одному з вінницьких ресторанів, записалося 9 підопічних, розповіла Суспільному соціальна працівниця установи Леся Філоненко. Всього ж у їхньому закладі перебуває 209 людей. Більше розповість Юлія Ознюк. Це справжні грузинські страви, які ми будемо з вами сьогодні готувати і їсти руками. Поки сушеф Іра Мамедова розповідає, що сьогодні готуватимуть, на кухні Іван Мельник формує тісто для хінкалі. Тісто у нас дуже тверде, тому пропускаємо через спеціальний станок. Щоб воно було еластичне. Бачите, воно такої зараз рихлої форми, тому що воно сухе. Робимо фарш на хінкалі по власному рецепту. М'ясо, змішаний фарш, свино-яловичний. Далі учасники майстер-класу беруться за виготовлення хінкалі. Коли зробили такий мішечок, робимо хвостик. По кругу легенько, не сильно. Хінкалі. Не знакоме це названня, але я не ділила і не їла це. Не вийшло перший, бо я брав наліво, а тепер направо. О, і не потекло. Окрім
Окрім хінкалі, вчилися і секретом приготування хачапурі. Для начинки два види сиру. Пектися страва буде 7 хвилин. Тут хачапурі всіх Андрюшки. За словами фахівчині соціальної роботи Вінницького пансіонату Лесі Філоненко, на такий майстер-клас їхніх підопічних запросили вперше. В себе, в пансіонаті, ліплення вареників, пиріжків, але, звісно, так, з грузинською кухнею чи якоюсь національною кухнею ми ніколи не мали справи. По завершенні учасники майстер-класу скуштували страви, які сьогодні готували. Що не доїли, взяли з собою. Ніна Лавацька хачапурі порівнює з пельменями. Сочно, дуже схоже на пельмені. Розщипується, як вареники, а це по-другому заспівається. Ну, красиво. Дуже оригінально, для нас незвичайно. То і то смачне по-своєму. За словами Ірини Мамедової, такі акції у їхньому закладі організовують не вперше. Каже, до цього на майстер-клас запрошували дітей із синдромом Дауна. Обрали на сьогоднішній майстер-клас для наших молодих учасників хінкалі хачапурі, тому що це ті страви, які в першу чергу несуть в собі Грузію. Дуже хочеться, щоб такі люди, як і всі остальні, розуміли, що вони нічим не відрізняються і ми любимо всіх. Юлія Вознюк, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. І до погоди. За прогнозами синоптиків, сьогодні у Вінниці буде хмарно, опадів не прогнозує, температура повітря 1 градус тепла. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск за 30 хвилин. Побачимось.